У Тернополі відбувся перший етап всеукраїнського рейтингу «Сумлінні платники податків». Створити умови для підприємців, налагодити співпрацю між бізнесом та владою – така мета проведення конкурсу. На Тернопільщині у рейтинг потрапило чимало підприємств з усієї області. Один із нагороджених – Василь Бабала. Чоловік вже більше 20 років очолює ливарний кооператив у Бучачі. У своїй роботі, зазначає пан Василь, дотримується кількох принципів – якість товару, доступна ціна, умови для працівників та соціальна робота. Бути успішним підприємством, розвиватися і працювати чесно, дотримуючись букви закону, непросто, каже Василь Бабала. Ми знаємо, що важко працювати, і зараз нові закони міняються часто. Це саме страшніше, що для підприємців є. Не встиг оформити, зрозуміти, а вже є зміни, і так весь час зміни. Але я думаю, якщо старатися, то, звичайно, можна працювати. Ну, і ми, думаю, є доказ того, що ми працюємо в таких умовах. І треба бути, певне, в бізнесі саме більше треба бути порядним. Порядність, чесність і справедливість. Прикладом для наслідування для інших підприємств став і телеканал ТВ4. Телекомпанію серед інших медіа визнано сумлінним платником податків за результатами 2012 року. Окрім того, що телекомпанія сумлінно сплачує податки, вона ще й навчає податкової культури своїх глядачів. Це приємна відзнака за чесну працю, вважає директор ТВ4 Юлія Винокур. Якщо ти працюєш, якщо ти виробляєш щось, а ми, зокрема, ТВ4 виробляємо важку інтелектуальну продукцію, телевізійний продукт, то, звичайно, ми також є виробники, ми є підприємством, і не сплачувати сумлінно податків, певно, нікому і в голову не приходить. Нагороджують сумлінних платників податків у Тернополі вже другий рік поспіль. Це перший етап проведення на обласному рівні. Другий всеукраїнський етап проведуть у столиці 23 травня. Назріла, напевно, така необхідність, щоб ми згадали і відзначили тих людей, тих працівників, бізнесменів, представників малого і середнього бізнесу, а також і великого, і подякувати їм за те, що вони є, що вони працюють в важких умовах. Це дає стимул нашим платникам податків чесніше сплачувати податки, піднімати рейтинг нашої держави, і в майбутньому це наше життя наших бюджетних організацій. Податки – це основа бюджету. Саме з допомогою чесних, сумлінних підприємців, вважає влада, життя можна змінити на краще. Ті люди, які сьогодні тут присутні, по-перше, вони своєю працею і зміцнюють не тільки свої статки, а сплачуючи регулярно податки, тим в такий самий спосіб забезпечують нашу незалежність держави і її міць економічну. Це один із самих важливих факторів, на чому тримається будь-який бюджет – на сплаті податку до того чи іншого бюджету. І саме на цих плечах цих людей, керівників фірм, які вони очолюють, і йде це надходження до загальної державної скарбнички. Ми живемо в умовах такої економічної скрути і економічної кризи. Всі великі, малі, середні, дрібні підприємства і підприємці, які працюють, розвиваються, створюють робочі місця, вони заслуговують в першу чергу поваги і уваги і з боку влади, і розуміння, і підтримки з боку контролюючих органів.